Так, починаємо далі з промптів. Так, обмеження, чого не потрібно робити. Значить, рівень технічності, обсяг відповіді, да, кількість слів. Буває таке, що вам пишуть дуже велику відповідь, а ви десь там хочете вставити в документ, а документ може бути обмежений в кількості слів. Да? Тому ви даєте вже промпт, відповідно, його коригуєте. Так, уникайте надлишковості, тобто не давайте інформацію е, більше, ніж потрібно, да? Не заплутуйте, так скажемо, модель. Тому що вона тоді буде давати вам і надлишкові відповіді. Формат відповіді. Це може бути список, маркований або нумерований, таблиця, да? Структурований текст з розділами, JSON або інший машиночитаний е, формат, діалог або сценарій. Да? Використання прикладів. Тобто ви можете, у вас є взірець, за яким ви хочете, щоб відповідь була такою самою, да? Ну і відповідно ви йому показуєте, яку ви очікуєте від нього відповідь. Ну, про крокове мислення, ланцюжкове мислення я вам казав, то ви йому кажете, розбивай задачі на підзадачі і вирішуй кожну окремо. Да? Ну, от системні промпти про те, що от ці GPT, да, це якраз є системні промпти. Ви можете сказати, от вчора я показував вам, давайте я вже відкрию чат GPT, і відповідно вони з певної версії сказали, ти можеш його так налаштувати, да, щоб він був, дати йому роль. І от я йому написав, бажано англійською мовою, DeepL вам допомогу, пишете, що він має розмірковувати професійна, академічна, деталізована, наукова, глибинна, з фактами, з прикладами. От. Ще тут можна балакучий, небалакучий, поетичний і так далі. І що він має знати про вас? Ну, що він має знати про вас? Напевно, для того, щоб ем, якби знати, для кого розраховані його відповіді. Да? Якщо я тут напишу, що я там кухар, а питаю його про питання, пов'язані з комп'ютер сайенс, да, то він, відповідно, мені буде давати такого рівня відповіді, да, щоб я зрозумів, не маючи профільної освіти. Зрозуміло, да? Це впливає на такі речі. Далі пішли. Ну, помилки, які можуть при складанні промптів, нечіткі інструкції, суперечливі вимоги, надмірна складність, ігнорування контексту, нереалістичні очікування, відсутність обмежень, нехтування форматом відповіді. Ну, тобто, помилки вони витікають від попередні рази ми розглядали, які можуть бути помилки. Да? Так. Ну, ви можете самі прийти, звичайно, до тої якості, яку ви очікуєте, да? Просто так скажемо, е, аналізує всі відповіді, от, і за допомогою там 50 ітерацій, 50 питань, ви нарешті, значить, отримуєте бажаний результат. Да? От. Але, знову ж таки, для чого вигадувати ровер, якщо можна одразу дати чіткий і якісний промпт. Ну, тут є техніки, різні техніки промптів. Ви це можете ще прочитати у мене. Тут у нас буде практичне використання.
да, промптів. Я давайте так само її відкрию. Так. Ну, бачите, у нас є, де може промпт-інженерія бути застосована: медицина, юриспруденція, освіта, бізнес, креативні індустрії. Етичні аспекти. Е, Ну, про це ми вчора говорили, я не напевно повторюватись, є що почитати. Да, онлайн-ресурси, де ви можете ознайомитись з промптами. Давайте я на цьому залишу слайді і безпосередньо будемо займатися промптами. Да? Е, Ми перейдемо з вами до генерації зображень трішки пізніше, тому що треба ще зупинитися на генерації текстових промптів. Да? От. До речі, я вчора не показав такий момент, як, ну, тобто, коли ми з вами займалися ChatGPT, да? е, Якщо у мене немає під рукою, скажімо, сканера, що я роблю? Я запросто можу взяти і, от, наприклад, у мене є зображення, да? Я його запросто можу вставити. Ага, у мене обмеження. Все поміняю. І розпізнати це зображення. Це раз. І по-друге, задати йому, як кажуть, вже інструкцію. Да? Я вставив зображення і пишу йому: необхідно розпізнати зображення і створити структурований текст. Да, тобто тут я не роблю той промпт, от, як ми зараз розглядали, мені потрібно йому дати просто чітку інструкцію. Да? Створити структурований текст, а потім сформувати docx файл. Да? Все. Очікуємо на результат. Тут іде процес певний, да, під капотом. Тобто він що робить? Він складає Python-код, да, який це має відсканувати. Тобто запускається якесь віртуальне середовище, в якому буде працювати Python. Значить, швидкість обробки залежить від багатьох факторів, наприклад, від завантаженості на даний момент моделі. Да? Буває таке, що ви задаєте питання, якщо це модель особливо безкоштовна, от, план у вас безкоштовний, і тоді може навіть бути помилка, error, да? Що в даний час модель перевантажена і, значить, відповідно, задіють пізніше. Значить, дивіться, я міг написати спочатку розпізнати зображення. Да? Він би просто от розпізнав зображення і тут мені кинув би в чат. Я вирішив за 2 кроки якби, виконати всю роботу. Значить, він розпізнав і сформував, да? Вордівський документ. Давайте перевіримо якість. От бачите, непогано. Навіть дуже добре. Бачите, форматування є, все. От то, що я сказав.
Це якраз пункт сформувати формат вихідний. Ну, я так би міг сказати, сформуй мені в PDF, да? От, або сформуй мені мені здається, ну, в Excel так само можна, в блокноті. Добре. Е, що ще я хотів би м, доповнення до вчорашнього завдання, до вчорашнього заняття, да? Ми вчора розглянули з вами такі відомі моделі, як там ChatGPT, Claude, Gemini, Copilot, Gwen ще є, да, від Alibaba, ще є Llama, да, від Meta. От. Але у них, ну, значить, у них ще є така версія, яка дозволяє налаштовувати ці моделі, да? Так званий Playground. От, наприклад, якщо ви зайдете за адресою ai-studio.google.com, давайте я вам кину. Так, я записую урок. Да. Якщо ми зайдемо за цією адресою, ця адреса, ну, значить, нас приведе на сторінку Google AI Studio. Да? Дивіться. Отут ми можемо вибирати оці моделі. Да? Тобто ми можемо вибирати моделі, читати про них, які у них, значить, яка у них вартість цього API. Що таке API? API – це коли інші значить, вендори, да? Тобто виробники в своїх програмних продуктах використовують ці моделі. Да? І вони якби позичають, скажімо, кусок коду, скажімо так, да? Вставляють його для того, щоб цей кусок коду виконував роль містка, да, між їхнім продуктом і моделлю. Тобто вони використовують можливості моделі в своїх продуктах. Значить, і от можете навіть прочитати, чим хороша ця модель. Да? От, остання модель тут у нас оця от. Ні, ну ця, бачите, написано New. Да, це вона 0605. Що означає 0605? Шостий місяць, п'яте число. Да? Це от більш стара модель, то означає 4 квітня, 17 квітня. Да? Е, ну і от бачите, модель вона хороша для кодингу. Резонінг це мислення. Да? От, глибоке мислення, і вона мультимодальна. Значить, що це таке мультимодальна? Вона на вході може мати як текстовий промпт, ну, тобто текст, тобто LLM, да, модель може працювати, так і зображення вона може мати, ну і виводити так само. Да? І, зокрема, от, нашумівша зараз відео модель VO3, да? То ми можемо тут генерувати це відео. Значить, що ми робимо? Значить, давайте подивимося налаштування. Е, температура, да? Значить, токени. Значить, от ми можемо в межах 1 мільйона оперувати. Це означає, що ну, токени в плані моделі це або куски, ну, це може бути слово, це може бути, значить, буква, да? От, це токени. Вони по-різному у різних моделях. Тобто, ну, грубо вважайте, що один токен одна буква. Да? І далі. І оце вихідне, ну, тобто, це є от мільйон це є сума того, що ви введете і що воно виведе. Да? От вхідний і вихідний дані. Е, температура. Вона коливається від нуля до одинички. Одиничка це у нас, скажімо так, модель налаштована на більш творчі відповіді. А нуль це такий сухий бухгалтер, можна сказати. Да? Тобто чітко, тільки факти, нічого більше фактів. Тобто, це можна сказати модель без фантазії. Да? А одиничка це буде модель з фантазії. Тому
Ага, тут до двойки вони налаштували, да? Ну, зрозуміло. Ну, тобто, чим більше число, тим воно більш таке, знаєте, неконкретне. Да? Тому ставте щось середнє. Ця модель за замовчуванням thinking, тобто ну, або reasoning, да? Така, що роздумує. От. Вона задає собі питання і на них відповідає, знов задає собі питання, на них відповідає. Да? І відповідь буде трошки довше, ніж при звичайній, значить, відповіді, да? Без роздумів. Далі. Чи може модель виконувати код, чи не може. Хочу звернути увагу от на цей пункт. Grounding with Google Search. Да? Якщо ви так ставите, він буде залазити в інтернет і шукати в реальних даних. Давайте залишимо. Ем, значить, довжина відповіді, тобто, чим більше це число, це якби поріг верхній для відповіді. Да? Можете поставити більше це число, і він буде давати більшу відповідь. Да? Так, ну давайте щось запитаємо. Да? Ну, відповідно, тут є кілька таких моделей. От, ну, я б сказав, оцю передову модель використовувати. Так, давайте щось задамо. І давайте задамо його з точки зору правильного промпта. Да? Напиши мені. Так, давайте дамо йому спочатку роль. Дій як викладач технічного вузу за кібербезпеку. Далі, роль задали, так? Давайте одразу задамо йому що? Давайте йому задамо інструкцію, да? Давайте повернемося, будемо по цьому йти. Значить, роль. Давайте контекст. Да? Чому і для чого? Значить, необхідно написати конспект лекцій для слухачів першого курсу. Е, Для чого? Так, хоча для е, якісного виконання практичних для якісного виконання практичних робіт. З теми, види фішингу, шляхи, шляхи Мгм. Так, задали контекст, задали аудиторію, е, значить, значить, ми можемо задати тон, да, тональність. Тобто, значить, відповідь надай в значить, професійний
технічний спосіб з прикладами. Прикладами і, ну, я вкажу, він і так би посиланнями на джерела інформації. Ну, давайте подивимося. Значить, знов кажу, це Gemini, тільки, можна сказати, playground. Тобто е, ми заходимо на сторінку, де є налаштування моделі, да? От ідуть приклади, бачите? От дивіться, коли я ввів, на ввод було 437 токенів. От пішли джерела, да? Ну, він би по-любому джерела мені дав би, але він дав от завдяки цьому от пункту, да? От вони йдуть. От. А так я ще вказав джерела для вивчення. От три джерела, от тут він ще зазначив. Бачите, йде посилання на ці джерела. От. І він ще задає додаткові питання. Можливо, я хочу розширити, да? Чи те- за допомогою додаткових питань я розширю свій матеріал. Тобто я натискаю, він далі працює. Значить, тут я можу взяти його Save Prompt зробити. Да? Тобто я можу його зберегти на майбутнє. Опис ще дати. Далі я можу тут задати системні інструкції. А сам текст, оцей, я просто роблю отут от copy текст і вставляю його, скажімо, в Word. Вправляю, як треба і так далі. Ем, Що тут ще цікавого є? Дивіться, є така річ, як стрім. Тут я можу запускати свою веб-камеру, не знаю зараз, як піде. Тоді він буде якби слідкувати за тим, що я роблю на екрані. Да? Ток. Я можу задавати питання. Привіт, як мене чути? Привіт! Чую вас добре. Тож слухаю ваше запитання. Скажи, будь ласка, курс валют на сьогодні від Центрального банку України. На сьогодні, 10 червня, Національний банк України встановив курс долара на рівні 40,34 гривні, а курс євро на рівні 43,60 гривні. Е, Як змінилася динаміка курсу протягом минулого тижня? Протягом минулого тижня курс долара був відносно стабільним, з незначними коливаннями, а курс євро мав невелику тенденцію до підвищення. Загалом ситуація була досить прогнозованою. Дякую. Будь ласка, якщо Так, ви зрозуміли, да? Так. Ну тут є налаштування голосу. Які ще налаштування йдуть, да? Чи вони нам дають цю можливість їх налаштувати? Я дуже сумніваюся. Да? Вони, напевно, вже закладені, і ми не в змозі то поміняти. А, ні, як я вийшов, бачите, можна. Да. Ви можете поміняти голос, ви можете. Так, ще якісь моменти поміняти. Ну, і ви можете розшарити екран, да? Тобто, отут от ви розшарюєте екран і запитуєте модель в контексті вашого екрану, що ви там робите. Да? Ну от, давайте спробуємо, можливо, да.
Ну-ка. Як мене чути? Чую вас добре. Як можу вам допомогти? Пройшов оцей от мій документ. Гаразд. На екрані я бачу Python-код, який схоже створює папки. Бачу блоки коду для створення папок, перевірки, чи вони вже існують, і виведення результатів. Чи цей код коректний, він дає робочу програму? Так, цей код виглядає коректним для створення папок. Він перевіряє, чи існує шлях, чи папка вже існує, і обробляє можливі помилки. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, якщо у вас будуть ще питання, звертайтеся. Е, так, зрозуміли, да? Далі переходимо до генерації, власне, медіа, да? Е, давайте так. Ми з вами розглянемо, починаючи від моделі DALL-E, яка є вбудованою в, ну, вона вбудована від от, продукт Sora, да? Значить, ми перейшли. Значить, що ми тут бачимо? Ну, ця модель, вона не тільки у нас генерує зображення, але й тексти. Значить, ось так у нас виглядає, внизу є вікно певне. Тобто, Explorer, давайте перейдемо по пункту. Це ми просто ходимо, дивимось. Да? Зайшли, подивилися, ось тут є промпт. Я вчора казав, краще задавати англійською мовою. От, що тут є, да? Що тут, в принципі, вказано? Якщо перекладати, давайте перекладемо наш промпт. Зараз. Не хоче він. Я думав, з льоту його перекласти. Бачите, да, надреалістичний кінематографічний кадр з низькокутової перспективи і так далі. Да? Червоний мустанг, такого-то року, додати автомобіль, ТП, масштаби. Дивіться, щодо промптів було питання щодо промптів зображень. Да? В тому файлі, який вам я використав, значить, є в завданні. Тут, по-перше, ефективний промпт, то, що ми вже проходили, тон, формат, структура, довжина. Так. Ну, оце ми вже пройшли контекст і так далі. Давайте знайдемо пункт про генерацію промптів зображень. От. Так. Значить, дивіться, що має бути в промпті для зображень? Хто або що зображено, да? Рудий кіт, туристичний автомобіль. Я вчора вам генерував двох фламінго, да, які взлітають над озером. Да? Тип зображення. Фотографія, цифровий малюнок, акварель тощо. Стиль. Реалізм, фотореалізм, аніме, да. Фон та оточення. Де знаходиться? Тобто це можна сказати так. Контекст, але для зображень. На вершині, на мості, на фоні. Освітлення. Тип та напрямок світла. М'яке ранкове світло, драматичне контрове освітлення і так далі. Ракурс. З якої точки зору зображений об'єкт. Знизу, крупний, панорама. Кольорова гама. Теплі осінні кольори, монохромне зображення і додаткові деталі. Далі. Ви в промпті можете вказати, що не має там бути зображено. Да? Тому що
От галюцинації, так само, як і в тексті, вони, тобто у вигляді неіснуючих посилань, є також і в зображеннях. Ви, може, бачили ті самі діпфейки, коли, скажімо, є зображення людини, яку видають за реальне зображення, а потім починають рахувати кількість пальців, чи там, знаєш, на руках, чи ногах, чи її голови і так далі. Да? Тобто, ну, люди, які в тому не розбираються, починають вірити, да, що так воно і є. Тобто, ви кажете там без розмиття, без людей, без тексту, тобто негативні промпти дозволяють якби щось забороняти. Да? Ну, давайте щось сформуємо. І в принципі, ми можемо генерацію промптів доручити кому? Чому б це не доручити такому ж, ну, тобто, значить, штучному інтелекту? Да? Ну, наприклад, пишете, сформуй мені дії як ем, досвідчений спеціаліст по промптингу для зображень і фотограф. Формуй мені якісний професійний промпт для. Ну, давайте для актора. Ну, наприклад, для створення постеру кінофільму, кінофільму комедійного жанру з теми криптошахраї. Давайте подивимося. Тобто, бачите, він задіє тон. Значить, стиль, бачите, композиція. Давайте ми його відповідно скопіюємо і згодуємо нашій сорі. Да? Значить, тут внизу ми оцей промпт вставляємо. До речі, можна вставляти бібліотеки. Да? Значить, дивіться, що в бібліотеці міститься. Це колись я вже значить, щось генерував, і то, що я згенерував, воно залишається в бібліотеці. Я можу використати це зображення як промпт до наступного зображення. Да? От. Upload я можу завантажити картинку з комп'ютера. Да? От. Е, ну, фолдер, що у нас фолдер? Фолдер це, я так розумію, тут можна формувати папки. От. Значить, промпт я вставляю, задаю йому
М. 40, 40, 40, 40, 40. Дивіться, я точно вам не скажу, але мені здається, що Сора, вона має певний, якби, значить, кількість генерацій, да, а потім, як завжди, каже, почекайте, да, от як звичайно. Але це не точно, треба уточнювати, да. Я б не сказав, що я дуже часто її користуюсь. Далі нам потрібно зображення, далі формат. Один, ну, тобто формат, от, на як воно буде. Значить, якщо ви робите це зображення для, ну, такого формату, типу Reels, да? Ну, тобто вертикальний є, горизонтальний або квадратний. Давайте 3 на 2. Так, далі. Скільки нам треба ще варіацій, да? Щоб вибрати найбільш значить, гідний взірець. Далі, ну, пресети. Я так думаю, що це вже заготовки, які відображають стиль, да? От. Ну і давайте спробуємо, що у нас вийшло. Значить, він додався в чергу, тобто не ми одні користуємося, десь є певна черга, і ми маємо просто очікувати результат. Персонаж, тип, стиль, тобто, якщо ви пишете це вручну, оці от моменти треба оговорювати, да? Або можна навіть сказати так. Я би міг сказати так: дій, що я там написав, зроби мені згідно от такого от плану. Да? Тобто, ти маєш у відповіді врахувати наступні пункти. Да? І я би оце от скопіював би в свій промпт. Так, давайте подивимося, що він тут нам генерує ще. Да, на рахунок Сори, дивіться, на рахунок Сори точна відповідь. Є 3 плани: Base, стандарт і Pro. Да? Тобто вони такі самі плани, як і в ChatGPT. $0, 20 і 200. Да? От. Тобто ви генеруєте в рамках аккаунта свого плану ChatGPT. Да? Давайте подивимося. О, ну непогано, непогано, да? Що я можу тут з цим зробити? Так, сховаю. Значить, Edit Prompting. Дивіться, я можу його відповідно поправити. А ну-ка, я напишу, що це не комедія, це. А ну, отак от. Це трилер буде у нас. Чи він мені його. Ну, давайте. Ага. Каже, що зараз сервер. А, не пішов. Поки він генерує, значить, у нас є певні бази промптів, да? Тобто є можливість вам не придумувати щось з голови. А є у нас, не знаю, тут в кінці посилання можна переходити почитати. В презентації у мене десь є. Тут, от. О, бачите? Це маленький, якби, ну, їх набагато більше. Ви заходите. Тобто люди вже придумали промпти,
залишили їх на загал. Вам залишається тільки вибрати такий, що вас влаштовує. Ну, тобто ви бачите результат, вас результат влаштовує, ви думаєте собі, о, класна картинка, да? Так, ну, неважливо. Але дивіться, не все буде безкоштовним, да? Вони щось за щось хочуть. Ну да, тобто, бачите, і я маю йому заплатити $5. Да? А є безкоштовні, я сподіваюся. А Так. цих $5 це за один раз? Ви не знаєте, Да, чи да, це. да, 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 да. Ага. Бачите, каже, що після купівлі ви отримуєте доступ до промпта, не prompts, да? Тобто до файла промпта, який вам, значить, ви можете використовувати ChatGPT. Значить, значить, причому вони кажуть, що якщо вас він не влаштовує, вам можуть, якщо не буде працювати як потрібно цей промпт, да, то вам гроші повернуть, рефандить, да? От. Ну, є якийсь значить, договір між нами, між ними. От. І якщо ви прочитали і погоджуєтесь, тоді ви купляєте. Да? Бачите, люди ставлять відгуки, да? Шають зірочки. Безкоштовні. До речі, якщо ви володієте промптингом добре, ви можете писати цілі книжки, да? От. І розміщувати на Амазоні, продавати. Так. Наступну. Хочеш, щоб я... Так, що тут ми бачимо? Я так розумію, це це такий конструктор, де ви е, задаєте значить, особа перша, особа друга, да? Щось формується тут. Так. Google в допомогу. Так, промпт-база. Ну, ми були тут промпт-бази, альтернативи. Є такі сайти, які допомагають нам шукати альтернативи, да? Так, тут щось. Ну, Reddit відомий сайт з порадами. Генератори. Так, ну, давайте подивимося, що у нас тут створилося. Ну-ка. Трилер. Так. Ну, бачите, він тільки нам поміняв Scammers, да? Я так думаю, вони. Ну, це можна сприймати як і трилер. Що? Я, в принципі, можу давати чат GPT, значить, і керувати ним казати, дай ще варіанти, дай ще варіанти, дай ще. Можу написати так.
варіантів. Тепер наш фільм є трилер. Ну, ви зрозуміли, не будемо довго зупинятися. Сорова так працює. Значить, ми можемо зробити з нього відео. Значить, але з відео, як і з зображеннями, історія така, що мало хто з сервісів дає вам можливість створити в безкоштовному плані, да, дуже велику якесь відео. Ну, там 5-10 секунд, можливо, 30 десь так, от, да, ну, можливо, хвилина. Вони завжди, ну, як правило, ну, це дорога операція, це навантажує моделі і так далі, да. Тобто для того, щоб створити якісний відеоконтент, вам треба розкошелитись, да, так скажемо. Так, ну давайте 16:9. Роздільна здатність. Бачите, він не дає в сорі безкоштовній підвищувати роздільну здатність. В ну, в інших планах. Тут duration, оця от тривалість, бачите, він в безкоштовному плані дає тільки 5 секунд. Оскільки варіацій, давайте, щоб. Ага, 4 дає. І міняється. Що тут ще у нас? Пресети. Так. Е, Опиши своє відео. Ну, давайте. А якщо нічого не писати, тому що тут така статична картинка більш-менш. Давайте-ка я просто без опису поки що. Ага. От бачиш, що він каже? Будь ласка, купіть інший план. І каже, ну, апгрейд до плану іншого, да? От. Значить, на відео стоїть обмеження. Так що майте це на увазі. Так. Стоїть обмеження. Так, повертаємося назад. Так, що таке ремікс? Ага, дивіться. Що це таке є? А ну-ка. Ну, я йому сказав, зроби його блондином. Да? Тобто я помітив область, яку мені треба поміняти, і дав інструкцію. Давайте подивимося, що з цього вийде. Повільно він рухається. Ну.
А ви оцю зону, що виділяли, це ви просто мишкою виділили, чи ви якусь Коли я функцію натиснув нажали? Бо Remix, щось... да, мишкою правій, бачите, стоїть Ага. як курсор. Тобто ви спочатку на ремікс нажали, а потім Так, так, ввели? так, так. Ага, Він тоді дякую. запускається інструмент виділення. Угу. Так, дивимося. О, бачите, посвітлів. Я так розумію, оцей варіант. Я міг би взяти Remix і написати отут. Отак от виділити. Поміняти назву, да? М. А може так. Переклади мені на українську мову. Ну, поки він перекладає. Давайте далі. Ми потім повернемося. Так, я позакриваю. Він собі там хай перекладає. Щодо Gemini, да? У нас є от в цьому вікні прям що вибрати. Він показує, що воно нове, да? От ми вибираємо генерувати Generate Media. От Veo, да, це у нас відео. А ну-ка, давайте спочатку, тут два їх є, да? Він навіть спіч може генерувати, да, мову. Які з них вибрати отут? А ну-ка, щоб довго я. У нас же є готовий. Тут він працює. Промпта є у нас, так? Ну, ми можемо навіть після цього порівняти якість. І ви для себе зробите якийсь висновок з точки зору якості. Так, дивимося. О. А якщо йому дам. Скажу, дай мені ще пару варіантів. Так, не дуже він творчий, да, виявився. Температуру, ну, поставимо. Так, скажімо, поміняй стиль. Фотореалістик. Одразу Ну, кажу, але я ви не все є пишете. спеціаліст по стилях, ну, тобто, от ті, хто з вас цікавиться мистецтвом, можливо, їм буде простіше з цим працювати, да? Ем, Ну, але тут в Google AI Studio ви пишете, що все англійською. Тут він українською А ну не чого, сприймає. ні, давайте, що там? Бо за Сору я знаю, що там в основному кажуть краще писати англійською, бо він краще так розпізнає. А я думаю, чи тут так само. Давайте. Все треба перевіряти. Так, поміняй стиль на фотореалістичний. Додай освітлення. Ем, м. Тобто, дивіться, ви могли би спочатку ну, тобто, сформувати ваш запит відповідно
умовні моделі, да, його сюди вставити. Ну, так я придумаю зараз з льоту, як кажуть, персонажа і назву картини. Ну, щось таке, да. Так, що у нас з нашою ссорою? Давайте дивимося. О! Ну, не ідеально, не ідеально, але я б вибрав оцей. Ну, от бачите, два варіанти. Тут щось галюцинував він, да? Ні. Можна і так, да? Ну тут він трошки щось додавши. Тобто ви зрозуміли функцію ремікса, да? От так він працює. Gemini. Ось так він запрацював. Так, що у нас там далі? Про Midjourney я вам вчора казав, вона стала платною. У неї починається з $10 план. Да? От колись я генерував в Discord, там був канал, і можна було генерувати. Чудово виходило. Ну, бачите, вони свою діяльність монетизують. У них $120 найвищий план. Так, але давайте ми із такого подивимося ще Леонардо. Дивіться, зараз таких чистих моделей, які просто генерують вам зображення або окремо відео, вже якби не залишилось. Да? Вони вже як комбайни. Да? Вони і зображення тобі згенерують, там, і відео, там, презентацію, можливо, і постер, і чого таки нема. От на слуху Canva є, да? Чисто великий комбайн, який там розвивається. Да? От. Дуже зараз він трендовий. Ну, давайте по порядку. Значить, Леонардо. Картинки. От він може апскейлити. Що таке апскейлер функція? Це підвищення якості. Да? Тобто ми насичуємо пікселями. Тобто ви кидаєте розмиту картинку, а ця функція дає вам чітку картинку. Так, щось тут море. Тренувати вашу модель. Так, Canvas. От тут от так само. Знову ж таки, є якісь преміум плани. Ну, давайте ми імідж зробимо, да, спочатку. Так. Давайте так. Я, напевно, я ж заходив колись, і я, напевно, свої. А, ні. Дивіться, деякі продукти вам дають, скажу, ну, наприклад, денну якусь норму, да, там токени виділяють, і ви. Значить, на протязі цього дня можете генерувати зображення, відео значить, в межах цих токенів. Да? От, а деякі дають тріальну версію. Що значить тріальна версія? Ви працюєте певний період часу, далі все. Блокують вас, поки не заплатите. Дехто дає кілька планів, да, там, дехто дає обмежений функціонал. Тобто по часу не обмежена, зато обмежена по функціях. Да? От. Ну, давайте я візьму цей промпт
І давайте протестуємо Леонардо. Так, нам потрібно виділити імідж, так? 66 монет займе оця генерація. Далі пресет. Тобто, як я маю виглядати мій результат, да? Пресети, ось вони йдуть. Ну, що я хочу? Ну, хай буде кінематограф. Так. Я вибрав. Сталь Cinematic. Добре. Контраст. Маленький, середній і високий. Хай буде середній. Е, Буде швидка генерація або якісна. Ну, бачите, стоїть плашечка, що це в платній версії, да? Значить, тільки швидка. Значить, 16 на 9. Ну, наші всі екрани 16 на 9. Середня висока тільки за високу плану роздільна здатність, кількість картинок. Це буде приватний. Ну, що таке приват моди? Це коли моє зображення ніхто не побачить більше, крім мене. Да? Ну, бачите, він так само в платній версії. Все. Все готове. Запускаємо. А, чекайте, я взяв якийсь промпт невідомий, якийсь. Від кого я взяв? Я хотів свій промпт. А мій промпт, давайте мій промпт. О, тепер він. Давайте допустимо. Ну, о. Ну, бачите, він тут в промпті в мене вже є, що це Лос-Анджелес, що він неоновий світло у нього, да? Ну, що я тобто, від нього хочу, ну, він зробить, як я у нього хочу, да? Е, Світло у нього від синього до purple, це пурпурний, да? Ну, тобто, буду міняти, буде все по-іншому. От, я вважаю, от 4 варіанти. От, чому б ні? Тут я можу його поправити, да? Скажімо, додай трошки е, жовтих тонів, да? Ну-ка, давайте подивимося. Працює. А ну-ка, чому він не хоче? Так, він працює. Напевно, він закрився там. Чергу, от він додав, да, в чергу зараз. О, бачите? Додай трошки жовтих тонів, і от ми маємо підкоригований результат. Значить, upscale це, але воно, бачите, йде в преміум версії. Так що це був Леонардо, да? Це був Леонардо. Пішли далі. Що там ще у нас може бути таке відоме? Міджорні я сказав. Де Сора. Ну, давайте. Фріпік, да? Фріпік. Так. Sign in. Так. Добре. Create. Завжди шукайте Create. Export це ви дивитесь інші картинки. Create. Далі. Можна додавати, тобто робити відео. Так.
Або от сюди ми от вставляємо. Значить, що таке AI промпт? Це буде промпт. Якщо б я маленький промпт ставив, він його би домислив, да, скажімо так, розвивав, да, отаке. Моде. Значить, яку нейронку ми для цього вибираємо? От нашумівша це флюкс, діаграм, але преміум. Так, якась класична, напевно, якась вже минулій версії, да? Ну-ка, що тут який класік, да? Якась класік і Runway. Давайте виберемо Flux, а із них тут безкоштовно цей Fast є, да? Добре. Style, Composition, ефекти, характери. New Character, ага. Тут ми можемо додавати персонажів, да? Ім'я, стать, його картинка, якість, але це все в преміум, бачите? Так, ефекти. А ну, давайте ефект такий. Ефект додали. Стайл. Стайл. Тут все преміум, преміум. Тут вже не преміум. Стайл у нас буде який стайл? Ну, давайте поміняємо ось такий стайл. Так, кольори. Кольорова гама. Палітра, да? Все преміум, да, значки, бачите? Об'єкти. Ну, не треба, у нас в промпті все прописано. Далі кількість варіантів і пропорції. 16:9. Generate. А ну, пішли. Так, пішла генерація. Вот. Ну, от ми маємо, да? Ви тут можете завантажити його собі, да? От, на комп'ютер завантажили в JPEG, да? Е, Зберегли в папочку. Тут зможете проекти створювати папки, туди зберігати на комп'ютер. От бачите, я раніше якісь от собачок створював, да, от вони біжать. Reimaginай, це значить, здається, це, ну, перестворення, да? Upscale, я казав. Create video. От я взяв тих собачок, да? І він, дивіться, я ж не дописував, він додумує за мене промпт. Каже, а ну 10 секунд, але вже в платній версії, тільки 5. Просто і навіть 5? Ні. Ну-ка. Ага, навіть 5 нема. Бачите, мінімум 3,75 євро, якщо. Ні, за місяць 6. Якщо я за рік одразу плачу, да, мені буде дешевше. Тобто я беру і множу. І економія 40% буде, да, в оплаті. Так. Ну от, Retriev Prompt. Ну, можу згенерувати більше. Я на Classic перемкнувся, він каже. Так. Так працює FreePic. Давайте з відео. Ну, бачите, не хоче він безкоштовно давати. А чи тут він в студіо дасть мені зробити відео? Вісім секунд по максимуму. З частотою 24 кадри і роздільною здатністю 720.
Ага, це модель VO2. Ну, бачите, він на меншу модель мене перемкнувся. Ну, нічого. Зараз подивимося, що з того вийде. Давайте запустимо. О, щось він сформував. Ми можемо це завантажити фрагмент. В MP4, да, він іде. Ну, в принципі, в MP4 все, що на Ютубі, наприклад, лежить, це переважно MP4. Він формат стислий, він нормально зберігає якість. Бачите, щось відбувається там. Можемо завантажити. Можемо швидкість зробити іншу. Воно буде її швидше. Ну, можна такими кусочками формувати, да, десь потім в відеоредакторі це все зліпити докупи. Да. От негатив промпт, про те, що ми казали, що не має бути на екрані. Да? Там ми в промпті вказали, що має бути QR-код. Так. Далі пішли іншу модельку. Давайте протестуємо. Crea. Crea AI. Так. Знову ж таки, ви маєте починати завжди з реєстрації на платформі, а потім логін вже, да? Ну, от через Google можна завжди зареєструватися. Знову ж таки, є платний, але у Crea є і безкоштовна версія. Давайте отут у нас. Image. Стилі. Значить, дивіться, ну тут стилі вже прописані, в принципі, та, да? Ага, цікава штука. Дивіться, image prompt, я можу підвантажити сюди картинку, він візьме з тої картинки стиль, в який вона намальована, да? І якби в цьому стилі вже зробить нашу картинку. От цікава функція, да? Generate. Але яка швидкість, да? Опа. А ну-ка одразу. Enhance це покращити. Можна додати, що тут у нас освітлення, да? Ні, по-моєму, це ніби ну, сила якась, сила промпту, напевно, да? Якісь баланси. Це у нас чіткість, це освітлення, це з кольорами пов'язано. Так, відправляємо. Стоїть в черзі. Так. Ну, от він покращив, да? І тут можете його завантажувати.
Хочу завантажити. Чекай. От, пішов нарешті завантажувати, да? Так, що на рахунок відео? Давайте щось інше. Стиль. Так, не будемо. Це якийсь стиль, на яких тренуються. Так, роздільна здатність. Подивимося зараз, що у нас вийде з того. Так, от бачите, отут дається на день якісь кредити. От я 20%, 28% вже використав. Тут модель, за допомогою якої я генерую. Отут так само моделі можна вибирати. Так. Тобто, що таке модель? От як ми ChatGPT використовуємо там Claude і так далі для генерації зображень, да? Так є в світі відео, є свої моделі, да? От, які менш на слуху. Хвилина залишилась. Ну, маю сказати, що для, скажімо так, більш швидкого скажімо, генерації відео, зображень тим більше відео, комп'ютер має бути так само потужний, да? Да, воно в хмарі десь генерується, але для того, щоб ви змогли якісно на вашому комп'ютері це все відбувалося, да? Та відтворення, має бути якісний комп'ютер з хорошою відеокартою, з потужним відеопроцесором і центральним процесором, да, всі оці речі. Вчора я казав, що можна завантажити, зробити локальний, да, сервіс, платформу для ваших мереж, LM Studio, Olama, Pinokio, да, такі є сервіси. І запускати його на вашому комп'ютері. Можна скористатися таким сервісом, я просто так побічно скажу, як Hugging Face. Значить, що це за платформа? Це платформа, де зібрані всі мережі. Це така хмарна платформа, де ви їх можете локально запускати в хмарі. От, надати українську порівняти зображенням. Цікаво, я не задавався таким питанням. Значить, Hugging Face. Зараз подивимося, що тут у нас. Він ще створюється.
створюється. Таку вкладку. Напевно. А, ні. Довго створюється, да? Так, Hugging Face, я вам кину посилання. Це набір отих от тисяч моделей, які я вам казав, що вони існують на даний час. Отут от у нас є, ну, вони зробили таку функцію, як пошук через AI, да? От, наприклад, як це працює? Я пишу Video Generation. Або от тут вибираю із груп. Да? Давайте подивимося. Чи є тут відеогенерація? Давайте спочатку image. Отут от image. Значить, от ці модельки, це, можна сказати так, віртуальні машини, да? Які працюють в хмарі. Якщо вона running, значить ми можемо її запустити. Якщо пауза, то ні. Тут їх багато. Тут, бачите, сердечки, це означає, скільки вже лайкнули ці моделі. Так, ми можемо шукати, напевно, по моделях. Flux, наприклад, да, модель. Ой, Flux. Ну да, Flux. От. Тобто якийсь розробник в ту хмару розгорнув, як кажуть, в хмарі цю модель. Значить, вони виглядають не так, кажуть, яскраво, да, інтерфейси цих моделей. От тут пишеться, наприклад, prompt. Да? Prompt давайте візьмемо. Так, Submit. Пішло. Дивіться, якщо зараз модель під навантаженням, тобто багато її тестують, то може тут іде у нас черга, да? Так, що у нас вийшло? Вийшло якось. Clear. Так, а ну тигра я. Кажу, що тигр має бігти, а не стояти. Ну-ка. Стоїть далі. Так. Ну-ка. Так, добре. Не розумію він цього. Картинки можна вставляти, так я сказав. Давайте ми чистимо. Просто задам і маленький промпт. Ну да, модель не дуже вдала. Так, що у нас тут? О. Я сказав фламінги, які летять над поверхню. Але дивіться, ще йде обробка. Да? І от з кожною ітерацією вона все краще і краще стає, да? Підвищується якість. Побачимо, що по ітогу вийде.
Тут є можливість, бачите, цей промпт скопіювати. Пам'ять комп'ютера, а потім десь ставити. Я не знаю оцей WAN21, наскільки вона якісно видає О. Ну от що вийшло. Публікувати в галерею, додати аудіо. Ну, аудіо ми, напевно, завтра вже будемо займатися. Завантажити. Ну, от Runway відома, ну вона знов таки преміум, Клінк преміум, да? Тобто вона дала мені вибрати із безкоштовних токенів. Від 10 доларів. Так. Далі пішли. Ми Copilot не подивилися з вами, да? Copilot. Так. Create image, да? Off. Ну, давайте я знову ж таки. Ну, давайте без деталей. Картинку кого? Двох лисенят, які стрибають весело, да? Давайте подивимося. По-моєму, якість непогана. Як вважаєте? До речі, багато цих сервісів має таку функцію, як прибирання фону, да? Або заміна фону. Або заміна фону. Так, в Леонардо. Так, в Креї. Так, вот тут вот, так. Що, о. Мгм. Ну, вони є окремо сервіси для прибирання фону, да, або заміну, а є в рамках таких платформ. От. Давайте подивимося. Ну, нічого так, да, нічого. Що ще? Давайте подивимося, наприклад, Recraft. Recraft.
Це у нас кредити, які будуть оновлені через 4 години. Так, Create New Project. Так. Ну, не дуже інтуїтивний інтерфейс, я вам скажу. Так, а ну images. Угу. Ну, давайте сюди ми напишемо prompt. В Рекрафті. А от, до речі, є така функція Change Background, да? Він зараз визначає, де бекграунд є. Так, він його визначив. Е, Бачите, поміняв. Да? Тобто на свій власний розсуд. Так. Edit area. І я просто його стираю. Бачите, от той напис. От. І немає його, да? Просто ніби і не було. Так. Ну і тут можна далі в PNG і JPEG експортувати, да? Ну, PNG це такий формат, який підтримує прозорий канал, тобто прозоре тло, наприклад, як якісь емблеми, да, які там вставляються на бланки і так далі. Так, що там далі ми подивимося з вами? Давайте ідеограм. Ідеограм. Є у нього безкоштовний план. А, ні, чекайте. Ні, є. От рука на мене підійме, це ще й нога. То що? Покинь, бро. Така ще не ще раз думаю. Я забув за то. Так. Creation. Ну, давайте. О. Ви знаєте, мені це найбільше подобається зі всіх. Не знаю, як вам. От я вчора чи коли то створював фламінго, да? Так само мені сподобалося от, на діаграмі. Смак, як кажуть, немає. Всі ми різні, але. Так.
Ну, Stable Diffusion, да, така модель. Е, так, Get Started. Сюди йде промпт. Бачите, в промпті вже є опис стилів і так далі. Мені не треба вже там, скажімо, вибирати щось. Якщо б я задав тут простий промпт, типу створи мені щось, да? То я б вже тут коригував його. Так, а ну generate. Тобто я задав Stable Diffusion і в різних платформах він може зустрічатися. Я просто вибрав перше, що в видачі Google було. Так. Ну, от такі речі, да? Ну, upscale, підвищення якості, але так само в преміумі, да? Добре. Ну, раз ми вже сьогодні і зображення, і відео, давайте трошки до відео, але одну хвилинку зараз. Я секунду. Е, Що у нас по часу? Ну, будемо скоро завершувати. Давайте ще про відео, да? І потім відео продовжимо ще завтра. Ну, наприклад, Піка, да? Піка, платформа Піка. Піка. Значить, я даю набір платформ, ви всі їх тестуєте, для себе щось підбираєте, да? Для вашої діяльності, розвитку. Так. Так. І прямо тут от знизу воно є, да?
Це підвантаження картинки. Давайте ми. Ну, бачите, зараз йде навантаження на модель. І він каже, хочеш швидку відповідь, то відповідно зроби апгрейд свого плану. От колись я робив це. Це робив. Це робив. Лисиця в блискучому костюмі в світло-фіолетових і блакитних кольорах з маскою в стилі космонавта і 3D-моделі мила та грайлива, да? Ось. Але воно зі звуками, да? Чи дасть воно? Давайте ретрі зробимо. Хоче він зараз. Каже, вантаження велике. Угу. Напевно, воно вже генерується. Є багато платформ, які збирають, значить, база даних всіх цих нейронок, да? Ну, наприклад, зараз, поки там генерується, генерація, так. Ну, от на кшталт, да? Зараз я вам кину як приклад. Тобто, це такі платформи, агрегатори, да? Де ви можете вибирати, ага, я хочу. Що я хочу? Генерація відео, да? І він мені вибирає платформи, де ці відео генеруються, да? От. От Sora, бачите? А я хочу, де генерується що? М, Text to speech, да? Текст в річ. От вони. Ну, і таких платформ вистачає. До речі, а як узнати, які ще можуть бути? Я от в адресі замість HTTPS пишу related, да, related. І він мені знаходить сайти, де перераховані альтернативи, да? Так, тут ми були. От, бачите, є альтернативи таких сайтів. Хочу зареєструвати. Тобто ви не думаєте, що ви щось хочете знайти, і вам, ну, ви просто можете розгубитися в тому морі, да? От, наприклад, ще одна якась, да? От ви вибираєте, так, я хочу відеогенерація, да? От. Пішло, поїхало, да? От ми зараз ще перейдемо туди. Тут ще генерується, да? Ну, хай генерується. От, наприклад, Клінк ми були. Це Піка. Клінк Visit Site. Зараз. Клінк EI, да?
Так, ось, дивіться. Знову ж таки, зображення. Вони різної степені, якби, складності, ці сайти, да? Так. Text to image нам потрібен, да? Значить, text to image тут. От я вставив свій. Ага, промпт. Ви можете свою базу промптів робити. Так, 9 на 16, 16 на 9, 4 інпута. 2 хай буде. Стандартне. Дві монети з'їсть, да, за генерацію. Бо всього у мене 79. Пішла генерація. Є питання? От бачите. Це от бачите, я генерував відео. З тими собачками. Тут, до речі, от бачите, це комбайн, тут і генерація звуків доступна. Ми тоді вже завтра, можливо, подивимося. От є Luma. Runway, він платний, так сразу кажу. От такий от InVideo, от такий от ще подивимося цей сайт. Айлуа. Ось китайське, да? Багато китайських платформ останнім часом. Генерується. Так. Хайлюа. Так, ага, зареєструватися. Давайте ще раз це подивимося. Зараз у нас режим зображення відео, да? Ага, зображення відео. Ми давайте. Ага, він пішов генеруватися, я понял. От я раніше тут генерував такі от речі, да? Якість дуже пристойна, да? І, в принципі, от тут, якщо ми візьмемо згенерувати відео. Я вам надам сьогодні задам завдання. Згенерувати мені. Зараз я покажу, що я приготував. Так. Значить, ви створите мені значить, за допомогою 3 промптів
текстове завдання, да? Вам для цього потрібно використати 3 різних моделі. От. Навіть я вам сказав, що тут, тобто записав, що має бути в промпті. Так. Далі ви створюєте в другому завданні, ви створюєте генерацію, тобто за допомогою так само промптів. В промпті вкажете ці от пункти перелічити. За допомогою різних платформ. Я вказав, які тут є, да? Ну, ви можете взяти і інші, які ми розглядали. Коли ви створюєте, ви тоді в файлик відкрийте Word. Я думаю, що у багатьох у вас стоїть на комп'ютері Word. Тому що комп'ютер без Word це не комп'ютер, так? І в один файлик ви заженете, як кажуть, збережете ваші 3 значить, текстових результата, так? А в другій вордівській ви візьмете і скріншоти вставите, да? Ну, або скріншоти краще вставити. Як в Windows зробити скріншот? Хтось знає? Ну, є додаткові програми, наприклад, LightShot. От зараз я вам кину в Zoom. Так. От можете взяти, поставити в інтернеті, знайти таку програму LightShot. Як вона працює? Ви коли її поставили, да, вона прописується отут в System Tray, да, от вона так виглядає. А потім ви під клавішу Print Screen на клавіатурі, напевно, всі знають, ви у вас отак от взяли кусочок, да, і що зробили? Отут внизу є кнопочка «Зберегти», тоді вона зберігається як файликом. Ну і потім вставляєте в Word. Або тут от є прям в пам'ять комп'ютера зробити, копіювати. От, а потім з пам'яті комп'ютера в Word кинути. Ставити, да, оцей кусок який. Тільки мені якось вкажіть, за допомогою яких платформ ви робили зображення, да? Тобто десь отут внизу під скріншотом або зверху під скріншотом напишіть там Stable Diffusion, там Sora, там, не знаю, і там Klink, діаграм, що там, те, що ми проходили сьогодні, FreePik, Crea, Leonardo, да? Тобто вкажіть, за допомогою якого сервісу ви це зробили. Добре? Да, і вкажіть сам промпт. Це головне, да? Ну, це важливо. Тобто ви в вордівському документі вставляєте, звідки ви, де ви генерували сам промпт і текст. Це в одному. А в другому, це саме з зображенням. Давайте так, я спрощу завдання. Будете не 3 робити, а виберете якийсь один, так? І зробите мені один. Тобто в один файл ви вставите якийсь текстову роботу, да, там, план чогось, рекламна кампанія, блог, да, текст вашого блогу на Facebook, текст вашого блогу на куди там? Ну, десь там блоги ще ведуть, да? Чи то буде ваша план заняття, рекламна кампанія, опис продукту. От, може, це буде вимоги до кандидатів, тобто ви в ролі HR-менеджера, да? Ось таке. Зрозуміло, да, завдання? І вставити скріншот, а з зображенням вставити скріншот. Я трошки поправлю тут, розміщу на Google класі
І до завтрашнього дня, ну, на завтра ви його тоді зробите. Так, що у нас тут вийшло? Ще генерує. Ну, бачите, 22 хвилини йому генерувати. Ну, напевно, навантаження йде на мережу. Так, і тут генерується. А, ні, тут вже згенерувалося. Ти дивіться, непогано, непогано. Дуже непогано. Мені подобається. Це клінк. Це клінк. Тут можна, бачите, згенерувати з нього відео, зробити апскейл і модифікувати тут. От таке от я завтра від вас. От ви можете отак от зробити. Ну, тобто тут от ви згенерували, ставите лайтшот. Отак от. Раз, отак от, раз. Тут його взяли, отак от скопіювали, відкрили Word. Тут його, хочете, перегорніть орієнтацію, да? Тут його вставили. А тут внизу під ним написали Link UA, да? Link UA. А трошки нижче записали цей промпт. Да? Тобто так, щоб я зрозумів, звідки ви ну, взяли і хочете ви так зменшити його трошки, да? І сам промпт внизу. Оце потім все збережете, тобто зберегти як, і прикріпити до роботи. Да. О, хороший теж варіант. Прям з адресою. Да, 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 да. І от якщо б там було ще отак от на скріні видно промпт, взагалі супер. Тут ви маєте рацію. Правильно. Так. Так, ну що, будемо завершувати, напевно, да? Багато ми подивилися платформ. Е, Значить, розглянули, як правильно складати промпти. Можете прочитати тут все. Як для текста. Там навіть далі йде, як промпт складати для коду. До речі, що я ще хотів сказати, поки я пам'ятаю. Дивіться, є спеціалізовані платформи, де ви можете чисто з текстовими промптами працювати. Там же є шаблони, да? Наприклад, в WriteSonic. Да? WriteSonic. Вот. Тут він вам підкаже, як, значить, що ви хочете тут згенерувати, да? Підкаже шаблончик для вашої роботи. Ну, давайте подивимося. Таких є багато платформ. Так, давайте зайдемо. Тут якась. Дивіться, ну, якщо знаєте, що таке SEO, це SEO-оптимізація для тих, хто, значить, робить сайти. Ну, тобто, який текст туди заганяти так, щоб він вистрілив, да? Тобто, таким, щоб він був популярним, да? От, скажімо так. Що тут в нас ще є? AI Writer. Так, click to start. Дивіться, значить, які ролі він буде? Значить, маркетинговий спеціаліст. Якийсь блог треба. Куди його треба? В Інстаграм. І тут починаєте тему заводити, і він тоді, значить, зробить такий текст, який буде оптимізований до Інстаграму, да? Аудиторія, там, Україна, да? Ну, тобто, копірайтери сюди заходять різні. Україна, тут є Україна. Вау.
Що нема, може зверху? А, є, от. Так. Давайте. Ринок. Тип вибрати. Ну, от він вибрав пошук по інтернету. Аналіз ТТТ. Продовжити. А, чекайте, чекайте. Я ж вибрав. Ага, отут, напевно, треба. Так, от, наприклад, це буде такий гайдс, тобто ну, якась інструкція, да. О, бачите, він пропонує. А, це статті, де він буде шукати. Так, ви можете свою додати. Добре. Ми довіряємо, бачите, ми довіряємо. Тобто він на основі цих джерел. Так, ага, він хоче, щоб я щось вибрав. Так. Ну, давайте так. Чи можна всі? А, не більше 5. Ясно. І от він мені пише статтю. Так, ключові слова. Добре, ключові слова для всієї оптимізації потрібні. Генерує заголовок. О, бачите, він пропонує вибери собі заголовок і тобі. Добре. Ключові слова. Так. Скільки буде слів в вашому тексті? Ну, хай буде до 1000. Так. Ясно, що це робить штучний інтелект, да? І він пропонує, якби, зміст, да? Такий зміст, такий або власний. Так, а ну, який подобається? Так, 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 так. Ну, добре. Що буде включати думки експертів, картинки? Не знаю, чи він зможе то. Ага, тут платне пішло. А це так, лінки, питання на сайті. І пішов процес, да? Ну, аналогів Райсоніка, тобто я вже сказав, ви можете просто взяти related. Ой, поки там генерується. Тобто це чисто для людей, чия спеціальність пов'язана зі словом, з текстом. От якийсь перший аналог, да. Другий аналог.
цінами. От ще якийсь аналог. Ціни. Pros, cons – це переваги і недоліки, да? От якийсь. От відомий ритр. Ритр. Тобто, можна сказати, так, це такий помічник, який вам дозволяє спростити роботу з промптами, да? Тут є вже шаблони, що ви пишете. Блоги, резюме, продуктові якісь там описи. AnyWord. WordTime. Tune. WordTune. Copy.ai, да? Тобто, так, що тут він написав? Generate. Ще Generate. Зараз іде SEO-оптимізація, щоб цей сайт був популярним. Якісь там робиться слова підбираються, да, щоб він був читабельний. Зараз, напевно, хвилинка, і він вже закінчив. – 75%. Добре. Ну, ви зрозуміли основну ідею. Тут можна дивитися, що він може ще робити. Не буду вже нас затримувати вас. Все зрозуміло? На рахунок завдання надо. Воно поки не розміщено. Як стане розміщено, всі, хто підписався, ті, хто троє людей підписалися, ви зайшли в цей в Classroom? Ой, це Наталя Гасюк. В Classroom я зайшла, а зареєструватися в мене все рівно не виходить. Якщо не виходить, ви дивіться помилки. Немає помилок. Я вчора пробувала двічі і сьогодні пробувала. Помилок взагалі ніяких не визнає і ну, не те червоненьким не світ, а просто введений зареєструватися червоним. І сьогодні Правильно. знову. Правильно, він буде червоним. Вам треба прокрутити вгору. Подивіться. Так, прокрутила. І тут нічого ж складного немає. І Дивіться, ніде. тут такий момент є. Ага, можеш. Значить, прізвище, ім'я по батькові це кирилиця має бути. Далі назва населеного пункту кирилиця, вулиця Ну, Кирилиця. його. Тут число. Тут число. Тут Так. 10 цифр. Тут 10 цифр має бути. Тут має бути 7 цифр. Ну там 0,66. Ні, не 7, а 9. Та ні, то я розумію, ідентифікаційний телефон, чому ж? Це все зрозуміло. І чого ти знаєш, як його ще попробувати? Ну, ще я зараз. Може в e-mail. Він має Ні, десь зупинитися на якомусь. Воно це нажимаєш і воно підтягує мої дані саме. Тут от підтягнути може тільки звідси і звідси, да? Я маю в виду, як я ставлю на своє прізвище, воно зразу мені показує там Гасюк, ім'я ставлю Наталія. Ну, воно все проставляє мені, тобто помилки бути не може. І мою почту підтягує. А що воно тоді? Може вручну прописувати? Ну да, попробуйте вручну, да. Попробую вручну. Добре, дякую. Ті, хто не зареєструвався в класрумі, тоді зайдіть по посиланню і зареєструйтеся в формі. Так. Що ти там завершив? Ні? О! От він нам, бачите, написав статтю, навіть включив картинки. Молодець, який, дивіться. Ого. Ну. Save and edit. Ну, це, напевно, він просто на платформі зберігає, да?
а звідси таким чином, напевно, якщо кидати кудись, да. Добре, тоді будемо завершувати. Тоді на завтра будете готувати роботу. Так, ще хтось може признатися, хто така Світлана Павлова? Ні? Ну, ладно. А завдання в класрумі буде, так? Да, да. Все тоді, дякую за увагу. Всім спокійного дня і до завтра. До побачення. Мгм. Дякуємо вам, Побачення. до побачення. Дякуємо.